На Росії заарештували російського генерала-командира 58-ї армії окупантів, який народився на Волині. Власне, через те, що народився на Волині, його і заарештували. Про це у телеграмі повідомив військовий журналіст Андрій Цеплієнко. У дописі він зазначив, що йому до рук потрапило цікаве аудіоперехоплення розмов одного з тих осетинів, хто ймовірно воює на боці окупантів. Не в останню чергу, судячи з Розмови на рішення про арешт зіграло походження. Зуська він народився на Волині. Проте як гадає Цаплієнко, справжні волиняки, які б'ються за свій дім, більше не вважають його українцем.